Нічогісінько не знає ні про правила X-фактора, ні про те, що на нього чекає сьогодні, тільки ось цей чоловік. Дивакуватий Михайло одразу зацікавив нашу ведучу. У вас такой образ какого-то Добрыни Никитича. Вот такое ощущение, что вы сошли просто со страниц красивых русских сказок. Три роки тому Михайло шокував усіх своїх знайомих. У 30 років він несподівано проміняв кабінет успішного банківського керівника на екологічно чисте життя у селі Калиново. Завів господарство і навіть почав співати. Мне коза попросила спеть. Она каким образом это попросила спеть? У меня есть козлятник, где живут козы. Я подхожу ее погладить, глажу ее, и она мне вот показывает вот так вот. А у меня мысль такая приходит, я говорю, Морозко, говорю, ты хочешь, чтобы я тебе спел? И вот это никто в жизни никогда не проверит. Она мне говорит... Головой махает? Да. Она мне говорит, да. Від щоденних гучних заспівів втомилися усі Михайлові сусіди. Тож рятуватися односельчани вирішили ікс-фактором. Усім гуртом вони таки вмовили чоловіка вийти на велику сцену. Мовляв, його місце там. Здравствуйте. Здравствуйте. Як вас звати? Михаїл. Міша, нам сказали, що ви великий прихильник екологічно чистих продуктів. У мене на огороді росте практично все, що необхідно для життєдіяльності людини. І ще кажуть, що ви миєте голову жовтком, а не шампунем. Да, яєчним жовтком мою голову. Ну от, от, це чоловік, який працював банками, руководив і так далі, і тому подобне. Скажіть, а пісні у вас також з екологічним якимось ухилом? Буду петь песню «Дельтаплан», Леонтьев пел ее. Экологичный, до речи, чистый вид транспорта. Между нами память и туман, ты как во сне. Ты как во сне. Наверное, только дельтаплан поможет мне. Поможет. По-моему, наша студия обескуражена абсолютно. Наивно это и смешно, но так легко. Моим плечам уже зовет меня в полет. Мой дельтаплан, мой дельтаплан, мой дельтаплан. К вам вопрос один есть. Не сочтите за наглость. Скажите, вы будете готовы в случае чего сбрить бороду? Да. Хорошо, спасибо. Молодец. Замечательно спели песню, но дело не в этом. У вас есть глубина. Эти глаза, у вас есть позиция, у вас есть опыт. Вам есть что донести теми песнями, которые вы будете петь. А это то главное, что несет артист. Спасибо. Да, Михаил, я считаю, что вы очень сильный человек, что решились выйти на эту сцену. Мне кажется, вы должны украсить палисадник X-Factor. Да. Спасибо.
Я хочу вам сказати, що ви будете, може, здивованим, а може і ні. Але мені сподобалось, як ви співаєте. Я не знаю, для вас це несподіванка чи ні? Спасибо вам. Я так розумію, що ми всі тобі кажемо так. У тебе 4 так, екологічно чистих так від членів журі шоу «Х-фактор» другого сезону. Спасибо вам. До зустрічі. Ну, просто потрясающе, шикарно, да, замечательно. Вам. Просто, ну не знаю, поздравляю вас. Спасибо, здорово. Оксана. Можно поцеловать еще раз вашу? Давайте, хотите, просто вас поцелую. Михайло, щасливий до рідного села, він повертається героєм. Я прошел! Нічогісінько не знає ні про правила «Х-фактора», ні про те, що на нього чекає сьогодні, тільки ось цей чоловік. Дивакуватий Михайло одразу зацікавив нашу ведучу. Миш, у вас такий образ какого-то Добрыни Никитича. Вот такое ощущение, что вы сошли просто со страниц красивых русских сказок. 3 роки тому Михайло шокував усіх своїх знайомих. У 30 років він несподівано проміняв кабінет успішного банківського керівника на екологічно чисте життя у селі Калиново. Завів господарство і навіть почав співати. Мне коза попросила спеть. Она каким образом это попросила спеть? У меня есть козлятник, где живут козы. Я подхожу ее погладить, глажу ее, и она мне вот показывает вот так вот. А у меня мысль такая приходит, я говорю, Морозко, говорю, ты хочешь, чтобы я тебе спел? И вот это никто в жизни никогда не поверит. Она мне говорит... Головой махает? Да. Она мне говорит, да. Від щоденних гучних заспівів втомилися усі Михайлові сусіди. Тож рятуватися односельчани вирішили і «Х-фактором». Усім гуртом вони таки вмовили чоловіка вийти на велику сцену. Мовляв, його місце там. Здравствуйте. Здравствуйте. Як вас звати? Михаїл. Міша, нам сказали, що ви великий прихильник екологічно чистих продуктів. У мене на огороді росте практично все, що необхідно для життєдіяльності людини. І ще кажуть, що ви миєте голову жовтком, а не шампунем. Так, яєчним жовтком мою голову. Ну от, це чоловік, який працював банками, руководив і так далі, і тому подобне. Скажіть, а пісні у вас також з екологічним якимось ухилом? Буду пісню «Дельтаплан» Леонтів пів її. Екологічний, до речі, чистий вид транспорту. Між нами пам'ять і туман, ти як во сні. Ти як во сні. Наверно, только дельтаплан поможет мне. Поможет. По-моему, наша студия обескуражена абсолютно. Наивно это и смешно, но так легко. Моим плечам уже зовет меня в полет. Мой дельтаплан, мой дельтаплан, мой дельтаплан. Вам вопрос один есть.
Не сочтите за наглость. Скажите, вы будете готовы в случае чего сбрить бороду? Да. Хорошо, спасибо. Молодец. Замечательно спели песню, но дело не в этом. У вас есть глубина, эти глаза, у вас есть позиция, у вас есть опыт. Вам есть что донести теми песнями, которые вы будете петь. А это то главное, что несет артист. Спасибо. Да, Михаил, я считаю, что вы очень сильный человек, что решили выйти на эту сцену. Мне кажется, вы должны украсить палисадник X-Factor. Да. Спасибо. Я хочу вам сказати, що ви будете, може, здивованим, а може і ні. Але мені сподобалось, як ви співаєте. Я не знаю, для вас це несподіванка чи ні? Спасибо вам. Я так розумію, що ми всі тобі кажемо так. У тебе 4 так, екологічно чистих так від членів журі шоу X-Factor другого сезону. Спасибо вам. До зустрічі.